Неповнолітні під прицілом грабіжників. У Дніпропетровську з травня місяця не на жарт збільшилася кількість грабежів мобільних телефонів. 15 випадків лише по одному – Соборному району. І майже в усіх випадках – жертви школярі. Зусиллями правоохоронців та просто небайдужих людей зловмисників все ж таки вдалося затримати. Як з'ясувалося, вони і раніше були судимі за крадіжки та розбої. Зловмисники были очень наглыми, они совершали это в светлое время суток. После школы, когда детишки собирались домой, они их выслеживали и отбирали мобильные телефоны. Задержанные являются ранее судимыми, наркозависимыми. Они, так скажем, украденное сразу сбывали для употребления наркотиков. Один з потерпілих – зовні слабкої статури, тому цілком можливо, що грабіжники побачили у ньому підлітка. Саме тому і пішли на злочин. Мені підставили нож у горло, я перепугався сильно. Я йшов один, він з магазину з покупками. Був в наушниках, він зайшов в під'їзд, і він одразу за мною зайшли двоє. Затримані виправдовуються, кажуть, що після в'язниці у звичну колію життя не змогли увійти. На роботу не беруть, грошей на життя немає, тому і пішли вже звичним тернистим шляхом. Я освободився півгода назад. Довгий час намагався знайти роботу. Не беруть навіть грузчиком в АТБ, коли узнають, що судимість. Ну, розумієте, коли ти намагаєшся отак от, а тебе от... Раз отказ, два отказ, три отказ. Постепенно энтузиазм иссякает, руки опускаются, а кушать хочется ежедневно. Зокрема, і без цинізму не обійшлося. Інший, як то кажуть колега по злочинам, говорить, що діти на дорогу іграшку самі не заробили, тому і забрати телефон у них не шкода. Парнишки ходять з айфонами, з дорогими, великими телефонами, который можно продать. Ну и у него легче забрать, конечно, просто подошел, забрал и все. Ну, имущество это же не он, не сам на него правильно заработал. Ему купили, купят новый, ну или что. За межами колонії чоловіки себе так і не знайшли, а, можливо, погано намагалися знайти. У поліції кажуть, доказів у них достатньо, і вони впевнені, що рецидивісти знову опиняться за ґратами. Ці преступления відносяться до категорії тяжких і особо тяжких, тому там наказання однозначне – лишення свободи, причому не менше 8 років.